10 березня обласне телебачення Галичина розпочинає весняний сезон програми «Ігри інтелекту». Змагатимуться шкільні команди і перша гра першої групи між розумниками з команд «Покоління Z» Клумацького будинку дитячої та юнацької творчості і «Несови» загальноосвітньої школи номер 13 міста Івано-Франківська. Мусимо зазначити, що такі ігри мають свої особливості. Найприкольніше в грі з шкільними командами те, що коли попросиш їх написати «Леся Українка» скільки разів, скільки встигнуть, вони реально пишуть. А побачити, як грають школярі-інтелектуали, ви зможете, якщо увімкнете Галичину в суботу о 21:20 та неділю о 10:20. Ігри інтелекту. Розумні для розумних.